Російські окупаційні війська і надалі продовжують обстріли укріплень сил АТО. З початком доби зафіксовано 21 випадок ведення вогню по позиціям Збройних сил України. Найбільше їх було на Маріупольському напрямку – 15, на Донецькому – 5 та 1 на Луганщині. На Маріупольському напрямку найгарячіше було в районі Широкіного, де вночі та протягом дня зафіксовано 7 обстрілів опорних пунктів зі стрілецької зброї, кулеметів великого калібру та гранатометів, а згодом ворог долучив ще й міномети. Неподалік Мар'їнки активно діяли снайпери, а поруч Водяного, Талаківки та Новотроїцького вівся вогонь з гранатометів різних систем. На Донецькому напрямку під вогнем з великокаліберних кулеметів та автоматичних гранатометів опинилися укріплення неподалік Зайцево та Майорська, а поруч Опитно з гранатометів та 82-мм мінометів. По захисникам Авдіївки супротивник опівночі гатив з важких 120-мм мінометів. На Луганщині поблизу Сокольників українських воїнів обстрілювали зі стрілецької зброї.